Ось така от габаритна посилка прийшла до мене. Всередині цієї посилки знаходяться повербенки, які я заказував на сайті AliExpress через сервіс MistExpress на Польщу, а з Польщі ця посилка вже приїхала в Україну. Давайте зараз замірюю всі габарити і потім покажу, які моделі повербенків я заказував і скільки це все вийшло. Габарити мірять для того, щоб люди розуміли, скільки буде коштувати приблизна стоїмость доставки такої посилки. Це у нас длина, хай буде 30 см, висота 20 см і ширина теж 20 см. Зразу зважимо, то що, в принципі, доставка в основному платиться за вагу посилки. Вага цієї посилки вийшла 2 кілограма 458 грам. Ось так. І давайте відкриємо, подивимося. Я заказував 3 трек-номера, але 4 повербенка. Так і є. Отут 2 повербенка, тут один і тут один. І так, давайте почнемо. От так все упаковано. Пост про покупку цих повербенків я робив в телеграм-каналі своєму. Ссылка на нього ось тут. Можете сканувати QR-код і вступати в мою групу в телеграмі. Там я даю цікаву інформацію про скидки та купони. Всі тут повербенки Baseus. Модель на 20 000 мАч, 30 Вт. Ось так виглядає. Все упаковано, запаковано. Так. Відкриємо цю посилку. Тут по логіці должен такий же бути повербенк. Да, теж 20 000, 30 Вт. І в цій посилочці должен знаходитися 2 повербенка. Раз. 2 однакових повербенка. Теж на 20 000, але модель тут от 22 і 5 Вт. Упаковочка чуть-чуть розірвалась. Неприємно. Ось так. 2 заказував собі, ось такої моделі, на 22 і на 30 Вт. А 2 заказував другу та брату. Переходимо далі до інструкції. І так, для тих, хто пропустив моє відео, інструкцію, як купувати товар з Америки в Україну, можете зайти на мій канал Maxman Technoblog і подивитись, якщо ви не підписані. Підписуйтесь на канал, підтримайте український YouTube. Раджу передивитись це відео, там я все подробно розказував, як я купив монітор із США. Хтось може сказати, а при чому тут, як купити товар із Америки, коли ти купував з сайту AliExpress, тобто із Китая. А я вам скажу, головний секрет – це сервіс MyMist. Поїхали! І ось така схема покупки повербенків була у мене. Перше, я зайшов на сайт AliExpress, поставив там країну доставки Польща і додав цей повербенк в корзину і заказав на склад міст у Польщі. Ну а вже із Польщі ця посилка з повербенками була направлена в Україну. Ось така от схема вийшла, а далі давайте більш детально. Заходимо на сайт MyMist і вибираємо склад Польща. Повторюсь, якщо ви ще не подивились моє відео про покупку товарів із США за допомогою сервісу MyMist, я раджу вам подивитись це відео, щоб було більш зрозуміло, що куди і зачем і як нажимати. Все. Далі, ми беремо цей склад в Польщі на MyMist, копіруємо цю адресу і цю адресу вписуємо на сайті AliExpress. І одразу важливий нюанс – дивіться, на AliExpress зараз у мене стоїть країна доставки Україна, все робимо доставку через Київ. Хто не бачив чому і як і опять же зачем, рекомендую подивитись ось це відео, це важлива також інформація. Давайте ще раз. Зараз стоїть країна доставки Україна, я нажимаю на магазин офіційний Baseus, перехожу, в даний момент у нас закінчується китайський Новий рік, і от в самому магазині є розділ «Повербенки». Я нажимаю, і мені пише «О, сорі,
ніяких товарів не знайдено. Чому китайці напряму в Україну не відправляють повербенки, я точно не знаю, але є така, якби, теорія, що до війни ці повербенки їхали наземним транспортом через країну, яку нельзя називати. Ну, возможно, через країну, я не знаю, через що. А самольотом товари, які містять акумулятори, доставляти нельзя. А наземним транспортом, це в смислі морем, в Україну зараз нічого не везеться, і виходить, що товари, які мають акумулятор, з Аліекспреса напряму в Україну доставити неможливо. Тому я і використовую цю схему. Міняємо країну на Польщу, Поланд. Тут за замовчуванням буде польський злотий. Давайте зараз покажу так спочатку. Оп! І у нас в доступі з'являються різні варіанти повербенків Базеус з доставкою у Польщу. Ось, дивіться, на любий вкус. Є і на 65 Вт, є на 22,5 Вт, є міні-повербенки, є максі-повербенки, є з безпроводною зарядкою, є 100-ваттні повербенки, в общем, на любий вкус. І давайте для удобства поставимо USD-долар. От оцей повербенк, по-моєму, я заказував, да, на 30 Вт. Ємність 20 тисяч мАч. Заказував його на розпродажі. Стартова ціна була ось така, але по розпродажі 11.11 або на Чорну п'ятницю я його купив по такій от приємній ціні. На цьому аккаунті AliExpress я вже додав адресу Польщі. Нажимаємо «Add to cart», тобто «Добавити в корзину». І ось наш товар. Тут важний нюанс. Для Європи, коли ми заказуємо товар на європейські країни з AliExpress, з'являється ось таке от повідомлення, налог VAT. Хто хорошо володіє англійським, можете перевести досконально, хто не володіє. В двох словах, це якби налог для Європи, який уже включен у стоїмость цих повербенків. Це вже ціна разом з ось цим налогом європейським VAT. І все, ціна на даний момент зйомки відео, виходить, 48, а я там бачив, що ще можна взяти купон. Да, от купон на $4 можна взяти, а цей купон працює лише от $55. Ну, давайте покажу на повербенки за 55, от тут я бачив повербенк на 65 Вт. Давайте ось такий, він не такий важкий. Нажимаємо. Ціна цього повербенка, виходить, купон 4 от 55 срабатує, ось. І плюс в даний момент іде акція «Китайський Новий рік», і кожні 30 баксів приміняється автоматична скидка на $3. Ітого 2 рази по 30 – мінус $6. В общій сумі 6,4 – скидка на даний момент 10 баксів. Ітого ось цей повербенк на 65 Вт на 20 тисяч мАч із Китаю в Польщу буде коштувати $58. Ми нажимаємо і оформляємо заказ. На цьому етапі треба додати адресу доставки. Нажимаємо на кнопочку Change. Якщо ви додаєте це в перший раз, то у вас просто буде вікно «Добавити адресу» ось таке. Сюди вписуємо адресу зі складу «Міст у Польщі». Робіть по прикладу, як у мене на скріншоті. Далі переходимо до оплати. Нажимаємо «Select Payment». Тут вибираємо «Add New Card». І вписуємо сюди карту Монобанка або Приватбанка або Ощадбанка, гривневу карту. Можна писати гривневу, все проходить по курсу вашого банку. На даний момент в Приваті це курс долара 37,45. Галочку Save Card краще не ставити. Це для того, щоб дані вашої картки не сохранялись на сайті AliExpress. Всі дані заповнені, і тепер нажимаємо на кнопку Place Order. Розміщуємо заказ, з вашої картки списуються гроші, і заказ буде оформлений. І потім, десь через 24 години, статус вашого заказу буде в розділі «Processing», тобто готується до відправки, і потім, коли його відправлять, ваше замовлення перейде у розділ «Shipped», тобто «Відправлений», і вам дадуть трек-номер. Цей трек-номер ми беремо, копіруємо з сайту AliExpress і вставляємо на сайт «Міст Експреса». І тут, як кажуть в народі, є два путя. Якщо ви робите лише одне замовлення з сайту AliExpress
і ждете лише тільки одну посилку, то треба вибирати відправлення в один клік. Тобто, як тільки посилка з AliExpress зайде на склад Містекспреса, то вона автоматично сразу вже буде підготовлена до відправки. А другий варіант, це який використовував я, мені треба було, щоб кілька посилок прийшли і їх Містекспрес об'єднив в одну посилку. І тому за консолідацію, тобто за об'єднання, я заплатив за цю опцію. На прикладі відправки в один клік я показую, як треба заповнити цю інформацію про вашу посилку з AliExpress. В поле, де відмітив зеленим, сюди ми вписуємо трек-номер з сайту AliExpress. Далі пишемо, що це, ну, на моєму прикладі, повербенки, тобто альтернативні джерела енергії. Далі вибираємо категорію повербенк, далі пишемо вартість. Ця вартість буде писатися на коробці. Додаємо ссылку на цей повербенк з сайту AliExpress. І адреса доставки – це адреса доставки в Україні. Вона може бути як Містекспрес, як кур'єром, так і на відділення нової пошти, якщо у вас немає відділення Містекспреса. Я заказував на відділення нової пошти, і все прийшло, пройшло нормально, без яких-либо нюансів. Все, всі дані заповнили, нажимаємо «Відправити». І ждемо, коли посилка з AliExpress дійде на склад Містекспреса. Коли це все приходить, то приходить ось таке от повідомлення на вашу почту e-mail, і також буде повідомлення на сайті MyMist. Ваша посилка буде знаходитись в розділі «Відправлення». Відправка в один клік відображається піктограмкою червоного кружечка. Нажимаємо на цей трек-номер і переходимо до оплати і відправки посилки в Україну. Там буде плюс-мінус ось таке от вікно. Треба вибрати відділення, на якому вам в Україні удобно забрати цю посилку. Метод доставки із Європи вроді би тільки авто буває. Це і США буває, і море, і літак. А оплата, зараз покажу от оце вікно. І метод оплати можна вибрати либо карта сразу, во время відправки цієї посилки, тобто сразу оплачуєте картою, або вже при отриманні цієї посилки в Україні ви будете оплачувати і послуги за доставку Містекспресом. Я завжди оплачую онлайн, тобто банківською картою, і тут важний нюанс, рахунок за доставку вам виставляють в євро. Тобто 8 євро за доставку буде зніматись по курсу вашого банка, по курсу євро. Оплата в євро – це лише для доставок з Європи. Для доставок із США оплата проїсходить в доларах. І ось така фінальна ціна цих повербенків получилась. Повторюсь, я заказав 4 повербенка, порахували їх мені вагою 2 кілограма 270 грам. Плюс у мене була платна функція консолідація. Я об'єднував 3 трек-номера в одну посилку. Ітого, фінальна ціна цієї посилки получилась 8 євро 0,1 цент. І в кінці відео додаю скріншот розрахунків, яка фінальна ціна цього повербенку. Іменно рахую повербенка на 30 Вт, у мене вийшла. Сам повербенк на AliExpress я купив по акції, купляв його на Чорну п'ятницю. І получилась ціна покупки на AliExpress 20 доларів 79 центів. 20 доларів ми умножаємо на курс долара, тобто на курс 37,45. І ціна цього повербенка в гривнях 778 гривень. Плюс додаємо доставку. Да, в моєму случаї я заказував 3 повербенка, але давайте віднімемо цю опцію консолідації. Тобто 8 євро мінус 1,65 євро. Ітого виходить 6,36 євро. Тепер перемножаємо на курс євро. Виходить ціна плюс-мінус 260 гривень, 262, і додаємо доставку плюс сам товар, 262, плюс 778, і того цей повербенк мені вийшов, повна фінальна ціна, 1040 гривень. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, якщо моє відео було цікавим, інтересним, полезним, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей!